той час, коли в Україні війна, бізнес Росії, тобто окупанта, абсолютно себе добре почуває на всій території України. Ми хочемо це питання підняти принаймні на рівні міста Хмельницького і області, щоб чиновники звернули увагу і вжили якихось заходів. Як мінімум можна створити некомфортні умови для бізнесу агресора. Це як мінімум. Як максимум його можна заборонити. Звичайно, я розумію, що ці речі приймаються на всеукраїнському рівні, але якщо була б ініціатива з низів, я думаю, верхи б трохи посунулись. Привернути увагу громадськості до того, що бізнес окупанта в Україні діє, що війну офіційна Україна, тобто українська, точніше антиукраїнська влада, досі не визнає і веде Україну шляхом мінської пастки, тому що інакше ці домовленості не назвеш.